Спалах холери серед окупантів. У Криму та на Херсонщині масово госпіталізують російських військових із підозрою на холеру. Декілька загарбників із подібними симптомами вже померли. Про це повідомляє партизанський рух «АТЕШ». Наші інформатори з військових шпиталів Херсонщини та Криму повідомляють, що щодня до них надходить безліч військових Збройних сил Російської Федерації з підозрою на холеру. Кінець цитати. Ймовірно, загарбники масово хворіють, бо використовують воду з відкритих водних джерел, а брати звідти воду окупанти змушені, бо з підвезенням бутильованої та з очищенням води на місці в них серйозні проблеми. Високий рівень захворюваності серед російських військових впливає на бойову готовність підрозділів так званої Другої армії світу на Херсонському напрямку, розташованих вздовж Північно-Кримського каналу, адже велику кількість військових цілі підрозділи вивозять в тил для медичного обстеження та на лікування. Щоб отримувати найважливішу інформацію, підписуйтесь на наш канал, а ще залишайте коментарі під цим відео. Путін ніяк не може змиритися з тим, що Фінляндія уже вступила в НАТО, а Швеція уже одною ногою там. У нас нет ничего, что нас могло бы беспокоить с точки зрения членства Финляндии или Швеции в НАТО. Корабли НАТО у Фінській затоці. Не дають спокою кремлівському вождю, тому він, неначе ображена дитина, робить новоспеченим друзям НАТО справжні російські паскудності. Фінляндія, Швеція. У Росії хотів би вас проінформувати, уважаємі колеги. Нет проблем з цими государствами. Нет. Нет проблем з цими государствами. Нет. Всі ці бла-бла-бла від Путіна вже втомили. Перейдемо до фактів. В Санкт-Петербурзі на висоті, увага, 175 метрів встановили, мабуть, найбільший на Московії російський прапор, а також прапор СРСР і стяг Російської імперії. На підняття цих російських ганчірок прибув особисто Путін, тож уявіть, наскільки ця мізерна подія була для нього знаковою. Його тішить те, що десь там у перископі кораблів НАТО на дальньому плані можуть маячити російські символи. І в цьому, мабуть, є одна із ключових проблем Кремля – робити все назло. Продовжимо. З такими темпами Путін невдовзі може дати команду помалювати дно Фінської затоки, щоб позначити російські кордони, але навряд чи хтось кинеться її виконувати – а кули, буває, можуть і туди доплисти. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на наш YouTube-канал. Все буде Україна! Росіяни зазнають на фронті найбільших втрат з березня, так говорить британська розвідка. На півдні російські війська часто проводять відносно ефективні оборонні операції. Обидві сторони зазнають значних втрат, причому втрати росіян, ймовірно, найвищі з часів піку битви за Бахмут у березні. Щодо півдня, ворог перекинув понад 20 гелікоптерів, щоб стримати наступ ЗСУ. Однак їм це не допоможе. Тільки за минулу добу українські військові знищили два ударних вертольоти К-52РФ. Щодо Донецького напрямку, в області, особливо навколо Бахмута, тривають забеклі бої. Росіяни намагаються втримати позиції, перекидають свої найбоєздатніші підрозділи в район Бахмута. Там вони хотіли створити пастку для Збройних сил України, але їхній план не спрацював. Усі спроби провести контратаки у руського Ваньки безуспішні. Попереджали ж, скільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже, роду в домовині. Не повірили. А у Генштабі ЗСУ повідомили, що Росія втратила на війні проти України вже понад 219 тисяч своїх військових. За останню добу ЗСУ знищили ще 650 росіян. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і не забувайте коментувати, адже нам цікава ваша думка.
Хороший росіянин Абрамович, російський підсанкційний мільярдер Роман Абрамович, відмовляється віддавати Україні обіцяні ще весною минулого року 2 мільярди 300 мільйонів фунтів стерлінгів за продаж футбольного клубу «Челсі». Тепер він хоче, щоб частина цих коштів пішла на допомогу нібито постраждалим від війни росіянам. Однак ні уряд Великої Британії, ні Єврокомісія не згодні з таким кроком. Про це пише Daily Mail, посилаючись на власні джерела в британському уряді. Наразі Абрамович не підписує дозвіл на те, щоб гроші перерахували до українського фонду. І хоча поки ситуація у глухому куті, влада Британії, де проходив продаж Челсі, попри ризик того, що кошти можуть не виплатити до того, як уряд піде на літні канікули, не йде на поступки. Ось що зауважив міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі. Ми хочемо переконатися, що вивільнені гроші надходять виключно до тих одержувачів, на яких вони спрямовані. Мені потрібна повна впевненість, що це так. Кінець цитати. За даними видання, мільярди кремлівського олігарха мали піти на допомогу українцям ще минулого літа. Та тепер благодійний фонд очікує, що переказ відбудеться до приходу зими. Наразі гроші заморожені на банківському рахунку у Великобританії. Нагадаю, що Абрамович був змушений продати Челсі, знаючи, що на нього накладуть санкції. Він володів клубом з 2003 року. Коли ж оголосив про продаж, то підкреслив, що гроші підуть в благодійний фонд для термінових потреб постраждалих від війни, а також для довгострокової роботи з відновлення. ЗСУ відзначають новий рекорд. Об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку відзвітував про дуже й дуже вдалу роботу артилерійських підрозділів на півдні України. В цілому артилерійськими підрозділами Сил оборони Таврійського напрямку виконано 1829 вогневих завдань. Знищено 12 ворожих місць зберігання боєприпасів. Відзначаємо нові рекорди. Нагадаю, що самого ранку бавовнятку завітало до окупантів в селище Рикове, що на тимчасово окупованій Херсонщині. Місцеві повідомляють про те, що склад детонував декілька годин, з чого ми можемо зробити простий висновок, боєзапас там був ой-ой-ой. Щось мені підказує, що це не останній рекорд. І вже найближчим часом ми побачимо нові звитяги ЗСУ. На цьому все. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку і, звичайно ж, коментувати це відео. На тимчасово окупованій Луганщині у посадках побільшало російських дезертирів. Так російські ваньки тікають з фронту і ігрох шукають розгвардійці. У генштабі ЗСУ повідомили, що в лісових посадках поруч з населеним пунктом Новороззож зафіксовано пошуки групи російських дезертирів з-поміж мобілізованих. Пам'ятаєте, вже була інфа, що в районі Бахмута дезертувало приблизно 30 найманців із приватної військової компанії «Вагнер», які самовільно залишили бойові позиції, укравши військову техніку. Потім Генштаб поділився інформацією про втечу ще 80 російських військовослужбовців із так званого підрозділу «Шторм-Z». Ті ще й не просто тікають, а ще й намагаються по дорозі втюхати за гроші своє ж і не лише своє військове майно. Що ж, побажаємо розгвардійцям шукати зниклих у напрямку на Москву. Російські окупанти покидають лінії захисту в Херсонській області. І це не через підтоплення, які спричинили самі окупанти, підірвавши Каховську ГЕС. Ну от, поскольку такий розлив пройшов, то і, відповідно, і наступлення состоялось. Причина втечі – страх померти від контрнаступу ЗСУ, і а вже ж від місцевих партизан з руху АТЕШ. Власне, АТЕШ повідомляє, що окупанти, тікаючи, залишають на тилових рубежах величезні опудала. Втім, втекти від смерті навряд чи вийде у них надовго.
Загони окупантів захисних ліній відправляють на фронтові райони, де ризик стати муміями ще більший. Нужно все-таки зерна от плевел отделять и показывать, где настоящие факты, а где что-то придумано. Ще одна цікава ситуація відбувається в Криму, де також, як заявляє Путін, все під контролем, але насправді ні. Много раз об этом говорили, и все время говорим, и будем. Окупанти збудували в Криму безліч захисних укріплень. Вони навіть риють окопи на пляжах, де також встановлюють так звані «зуби дракона». Газета «Washington Post» вважає, що внаслідок цього Крим став однією з найбільш укріплених територій, яку тимчасово окупували росіяни. Загалом і це не стане на заваді воїнам ЗСУ, які готові до будь-яких викликів. Якщо ви любите якісний український контент, підпишіться на наш YouTube-канал, ставте лайк, коментуйте, ми будемо відповідати. Все буде Україна! Як Залужний Путіна за ікою зробив. Зацікавило? Тоді з вас підписка на наш канал, вподобайка і, звичайно ж, коментар. Кремлівські медіа опублікували фрагменти зустрічі Бункерного з так званими воєнкорами за зачиненими дверима. На одному з фрагментів в диктатора спитали про українського головнокомандувача Валерія Залужного. Де Залужний, да, от Володимир Владимирович. І що б ви думали, Бункерному аж подих перехопило і відійти з чемоданчиком закортіло. Здавалося б, звичайне прізвище. А що з геополітиком робить? А де він Залужний? Цілий канал є такий, де Залужний. Я знаю. Далі, трохи підзібравшись, Бункерний все ж таки видав чергову нісенітницю. Ви ж, мабуть, пам'ятаєте, як російська пропаганда проштовхувала наратив про поранення, ліквідацію, а потім і взагалі про трепанацію черепа Залужного. Так от, у російського диктатора знайшлась і своя версія. Мені кажется, що я знаю. Ну, ви у нього спросите, де. Ну, для цього потрібно перейти на іноземний язик. Мені кажется, що він за границей. Я можу ошибатися. Я лише нагадаю, з Залужним все добре. Підтверджень купа, а росіяни розганяють подібні дези лише з двох причин. По-перше, вони як вогню бояться Залужного. А де він Залужний? Я знаю. А по-друге, такими фейковими заявами вони намагаються психологічно переломити українців. Але ж ми з вами знаємо, у них точно нічого не вийде. У Чорному морі на Одещині купатися у воді, а також рибалити – небезпечно для людей. Фахівці провели лабораторні дослідження води в Одеській області і за останній тиждень у воді виявили збудники інфекційних хвороб. По-перше, це сальмонелла, по-друге, це рота та астравіруси – холероподібні вібріони, парагетомолітікус, яйця та личинки гельмінтів людей та тварин. Також міст кишкової палички значно перевищує норму. Ви тільки погляньте, як вода в Одеській затоці, що у північно-західній частині Чорного моря, позеленіла. Це теж через токсичні бактерії. Руйнування дамби Каховського ГЕС, яке сталося 6 червня, через що були затоплені десятки населених пунктів. Це стало причиною появ значного перевищення мікробіологічних показників. Раніше про це попереджали в МОЗ. Також вони порекомендували використовувати лише бутильовану воду навіть для миття овочів та фруктів. Бережіть себе, а також ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал. Тут найактуальніші новини України.